Знову вітаю всіх на каналі Workshop. З вами Лазар, і ми продовжуємо розбудовувати базу на землі. Радий всіх бачити, старих підписників, нових гостей. Я радий всім. Приєднуйтесь до нашої команди. Підписуйтеся, будь ласка, на канал, ставте лайк, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. І вирушаємо. Зараз хочу розповісти вам про всі зміни, які відбулися на базі. Що з'явилося нового, що добудував. І, звичайно, все це покажу. Отже, зараз ми знаходимося в жилому модулі. Тут розташований медблок, санітарні кімнати, місця для відпочинку, місця вбиральні і таке інше. Все це поділено на два яруси, ну так мені вважалося, що воно буде найкраще. Це розташоване компактно, і, власне, цей жилий модуль знаходиться на верхньому ярусі шахти. Якщо вийти на шкло, то ви побачите, як все цікаво зроблено. Ужив деяких блоків з модифікацій, а саме ці термінали. Бо мені здалося, що вони тут необхідні. З жилим модулем все, тепер спускаємося нижче. Для того, щоб перейти на рівні нижче, можна піти сходами. Вон вони там. Для бажаючих, будь ласка. Але маємо ліфт. Визвати треба. Ух ти, ліфт приїхав. Щось він заголосно працює. Rotor Bass. І ось тут Music Volume. Їдемо на перший поверх. Ні, стоп. На другий. Отже, ми приїхали на другий рівень, на другий ярус. З другого ярусу маємо доступ до ракети. Можна так пройти і підійти вплотну до ракети. Більше там нікуди не дістанешся, і їдемо далі. Перший поверх. Тобто не перший, тут навпаки просто зроблена нумерація. Так що уважайте на це. Це насправді мінус третій ярус. Як бачите, з напису там далі. Але ліфт показує одиничку, бо він не може показати мінус один, мінус два, мінус три. Тут ми маємо пересісти на інший ліфт, тому що ограничення є з першого до дев'ятого поверху, а потім треба будувати новий ліфт. Ну, на жаль. Наразі викликаємо ліфт, нехай почекаємо трохи. Шостий поверх. Сьомий. Ну, зараз приїде. Восьмий. І ось він. Приїхав. Заходимо. І я, напевно, повезу вас одразу на перший. Досить швидко спускаємося. Тут часами зустрічаються, як бачите, на ліфті замонтовані силові кабелі, різні конвеєри. Тобто я вживаю ліфт і не тільки для транспорту своєї тушки, а для того, щоб можна було транспортувати енергію і компоненти. Спускаємося в темряву. Приїхали. Дно. Ми спустилися на самий низ. Сьогодні день, і сонечко світить аж на дно шахти, так що тут не так темно, як завжди, але
дуже-дуже, на мій погляд, симпатично. Маємо тут внизу величезний майданчик, на якому можна ще будувати і будувати, але в цьому куточку майданчика готове виробництво. Виробництво збудовано на великих професійних цих промислових асемблерах. Як бачите, вони дуже такі атмосферні, антуражні, і мені дуже подобається насправді. Жалко, що вони завеликі на кораблі, бо їх незручно використовувати, але тут місця багато, можна поставити. І плюс рефайнері, теж промислові, з нового мода, з нового апдейту, скажімо так. І все з'єднано галереями, переходами, можна дістатися до будь-якого рефайнері. Тут якраз перерабатуються всі ті компоненти, які я накопав на астероїдах. Внизу теж можна пройти кругом, подивитися, поцікавитися, як це виглядає. Насправді це виглядає дуже так, я б сказав, заплутано, але я цього і хотів. Маємо ще невеличку таку електростанцію, дізельну, скажімо так, газову, так? Бо працює на газу, не на дизпаливі. Її можна включити. Завелося, завелося. Ну і, звичайно, виключити в разі потреби. Виробництво. Тепер проходимо крізь виробництво і виходимо до енергетичного блоку. Дякуючи тому, що я привіз дуже багато платини і урану, можна було збудувати ядерний реактор. Ну і ось, власне, він. Так він виглядає назовні. Ну, нічого особливого, скажімо так. Але все це все сховалося під землею. Там знаходиться реактор, він працює, як бачите, виробляє електроенергію. І щоб дістатися до реактора, щоб навіть подивитися, що там у нього, його можна підняти. Тобто, скажімо так, виключити. Ось. Ми його виключили, він од'єднався, ось, піднявся на поверхню і можемо зараз подивитися, що в ньому є. Маємо три незалежні джерела електроенергії, тобто ядерну електроенергію тут на дні шахти, а на горі маємо ще вітрову і сонячну. Зараз немає такого енерговимагаючого такого виробництва, немає таких потреб в енергії великій, і я зробив тільки один реактор. Він має напис один, бо він один. Як буде потрібно більше, то тут маємо місце, щоб збудувати другий, третій, четвертий, може навіть п'ятий. Ось, я хотів би показати, як виглядає ліфт назовні. Ось він. Іде з яруса на ярус. І ось вихід з ліфта, перехід на наступний, там, де ми проходили з вами. І вихід в житловий модуль. Ось він так виглядає назовні. Суцільне скло, щоб була можливість дивитися. Головною метою на сьогодні маю збудувати транспортний контейнер, універсальний транспортний контейнер, в який буде поміщатися на гравіті руда, компоненти чи на землі теж, і транспортуватись там, де це буде потрібно. В ньому повинна бути необхідна енергія, великий контейнер, плюс цілком можливо, що треба буде додати якісь елементи інтерфейсу, тобто конектори для під'єднання, і обов'язково парашут або два, щоб була можливість його скинути і він нормально не розбився об землю. Крім того, треба збудувати транспортний шатл, який дозволить транспортувати ці універсальні контейнери на орбіту і назад в режимі човника. Шатл прилітає на базу, під'єднується до якогось універсального конектора, лишає контейнер, забирає інший контейнер, вилітає на орбіту, робить то саме. На човнику повинно бути місце для екіпажу, щоб можна було транспортувати не тільки обладнання, якісь компоненти, ресурси, а і пасажирів. Ось такий план.
якщо вистачить часу, будемо будувати ще універсальний такий док для транспортних контейнерів, щоб можна було лишати їх кілька штук, щоб можна було брати будь-який. Отже, починаємо. Будувати будемо тут, на горі, саме тому, що база ще не облаштована наноботами. І тоді будемо вже будувати все в шахті. Тут поставимо коннектор. Так. Коннектор. Тут ще один звичайний блок. Це низ. Це низ нашого карго-контейнера. І тому тут треба розмістити щось корисне. Щось корисне маю на увазі. Ага, ось це. Як же ж контейнер без маяка? Ми ж його не знайдемо, як він приземлиться. Ось так. Тепер ось так. І бракує батарейки. Бракує батарейки. Тут поставимо батарейку. І... блок таким чином. Це буде самий нижній ярус, і було б непогано доробити йому ноги з таким, якось так. Якась така платформа виходить. Я вона грубувата, треба додати деталі. Ось так іще замостить. Ось так. Так. І ще ось тут. Закрить так. За дуже, за масивне. Цей маленький. О, перевернемо його догори. Може, треба було робити не з легких блоків, а з важких. Так, платформу нижню, основну, маємо. Назвемо це Cargo 301. Конвертуємо в корабль. Ну, така виглядає платформа досить устойчиво. Ставимо величезний контейнер.
Я гадаю, що контейнер удався. Виглядає солідно. Помалювати і налаштувати всі групи. Так, контейнер повністю налаштований. Маємо тут 4 кнопки. Це мерджери, це верхній коннектор, це світло, це нижній коннектор. З іншого боку, налаштовано так само. 4 кнопки і ті самі послідовності так само працюють. Запишемо креслення, щоб використати в майбутньому. Ctrl-B. Карко номер 1. Готово. Наразі креслення тільки локально зберігається. Якщо ви напишете в коментарях, що цей контейнер вам подобався, я скину його в Steam, в майстерню, і ви зможете використати його в своїх світах на своїй планеті. Так, треба взяти інший колір, щоб відрізнялося. Не жовтий, хай буде такий оригінальний біленький. Рідкісний колір. І буде це мерджер. Почнемо з мерджерів. Ось вони. Один мерджер і інший мерджер. Тут нема варіантів інших. Як тільки так поставити їх. І одразу між ними втулим конектор. Вирішив трошки перебудувати, бо ці резервуари для водню були заблизько до центра. Ми зараз поставимо тут пару конвеєрів, тобто розсунемо ці два резервуари на 2,5 метра вправо-вліво. Це дасть нам можливість трохи більше, трохи далі від центра розмістити і наші двигуни. І все інше обладнання. Так, де ці резервуари? Ось вони, 5. 1. І інший. Thank you.
Така виходить конструкція. Тепер розмістимо двигуни і ще маневрові. Так, спробуємо поставити на початок в цих місцях. Зараз маємо в кожен бік по 4 маневрових двигуна. Не вистачає тільки реверсивних двигунів. Ми їх поставимо ось тут. Конструкція у нас велика, важка. Повинна хорошо гальмувати. Хай будуть великі двигуни. Тепер треба продумати ще перше ядерні реактори, друге батареї, третє гіроскопи, переробники. Тепер лишилися гіроскопи. Де ж їх додати? А от сюди ми додамо їх якраз. Тут лишилося місце. Прекрасне місце для гіроскопів. Де вони? Ось вони. Вісімка. І вони такі криві, вони пропускають повітря. Якщо я захочу монтувати тут десь закрите приміщення, то вони будуть заважати. Варто поставити тут акумулятори. Така цікава конструкція виходить, але вона, на жаль, тримається тільки на одному цьому конвеєрі, так що треба її укріпити.
І тепер можемо зі всією пролетарською відповідальністю поставити реактори. Ось вони. Ось тут один. Тут другий. Що нам їх жалко чи що? Другий. Третій. І четвертий. Таким чином. Епічно. З цього боку. Там заварений. Все, всі елементи конструкції готові. На пробу варто зараз... Ага, варто зараз зробити таку річ. Ми зараз поставимо просто одне крісло пілота і дамо трохи льоду, щоб такий на початок заладувати. Щоб почало трохи-трохи прогріватися ці всі двигуни, вся система, і подивимося, як вона літає. Так, крісло пілота. Ось, цього вистачить. І шукаємо льод. А ось же він. 10 тонн на початок. У нас система поєднана, наскільки я пам'ятаю, з контейнером. Єсть. Чому вона не попадає? Не поєднана система. Дивимося. Ага, як бачите, не поєднана. Треба під'єднати. Під'єднати контейнер з шатлом. Тепер повинно працювати. Під'єднано. Так. І в нас з'явився льод в переробниках. Всі двигуни засвітилися. Тобто всі вони нормально, хорошо під'єднані до конвейерів. Дивимося, що тут відбувається. Стрімко пропадає цей нещасний наш льод. А цікаво, чи появляється що-небудь в ємкостях. Кисневий танк наповнюється страшенно швидко. А де наш танк на водень? Чого він не наповнюється? Industrial Hydrogen Tank. Порожній. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Я не розумію, чого не наповнюється водневий танк. Він досі порожній. Хочеться зрозуміти, чи він на рухомих модулях не працює. Зараз робимо невеличкий такий собі експеримент. Закріпляємо наш двигун, щоб він не відпав. І ріжемо до біса цю бочку. Ріжемо. Куди-небудь скласти ці компоненти. Що тут можна викинути? Можна труби викинути. Не котиться. Хай лежать. Зрізали. І зараз ми поставимо звичайну бочку. Звичайно, тривіально, стандартно, яка всім давно полюбилася, ось цю. Теоретично, вона повинна працювати так само, як все інше. Воно повинно так і так працювати. Ну ось, ми замінили.
Що відбувається? Ця красота наповнюється чи ні? Feel it zero. Чому zero? Гей, люди, підкажіть мені в коментарях, будь ласка, я чогось не розумію. Чому, коли я пробую переробити водень, лід на водень, не наповнюється контейнер? А ну-ка зараз вкину ще трохи льоду. Ось, взяли льод, кинули в контейнер. Повинно наповнюватися, бо як бачите, водень продукується. І що тут? Нуль. У нас була проблема. Ми не накачували водень в танки. Я не міг зрозуміти, чому так. І потім знайшов відповідь. Нам просто бракувало генераторів водню. Прочитав, що мінімально на один великий двигун треба 2 генератора водню. Тобто, коли я поставив 8 штук, все запрацювало. Водень почав накачуватися. А з іншого боку, це дуже дивно. Зараз маємо 6 великих двигунів і тільки 8 генераторів водню. І цього вистачає. Ми набираємо водень. Стабільно. 8 генераторів прекрасно справляються. Окей, тепер варто спробувати піднятися в повітря. Піднімаємося. Водню у нас 14%, невеличкий запас є, маленький, але є, ну що ж тут поробиш. Процентів. На цей маневр ми використали 1%. Виключаємо. Все виключили. Стоїмо. Не хитаємося майже. Чудово. Добре. Конструкція витримала. І тепер лишається тільки зробити додаткові блоки для оздоблення, прикрити це все бронею і зробити місце для того, щоб можна було пілотувати цю всю конструкцію і спробувати використовувати її по приналежності. Тобто вийти на орбіту, збудувати на орбіті теж прийомний док. До речі, тут теж треба це зробити. І переносити ресурси. Для вас пройшло кілька секунд, а для мене пара годин. Але я готовий представити вам космічний човник Yeti. Ось він. Насправді в технічному плані нічого не змінилось. Та сама конструкція, ті самі конвеєри, але я додав трохи декоративних елементів. Такий собі НЛО вийшов. Тут маємо віконця. Тут маємо кокпіт. Шлюз. Обов'язково шлюз повинен бути.
і жилий модуль. Жилий модуль поєднаний з промисловим. Ну, такі спартанські умови. Маємо сходи нагору. І, будь ласка. Все, що треба для нормального транспортування вантажів на орбіту і назад. І пасажирів також. А тепер спробуємо взлетіти. Ой, це не той кокпіт. Інший. Це задній. Насправді, один з них налаштований, а один ні. Ось. В цьому, як бачите, є трохи інформації. Включаємо двигуни. Є. Включено. Переключаємо від. Піднімаємося. Ой, ні, я не глянув, що у нас з газом. Водню 1%. Дуже-дуже небезпечно зараз злітати. Я, напевно, зараз трохи додам льоду. Блок, щоб ми мали хоча б трошки водню, щоб можна було пересісти на конектор. Пройшло трошечки часу, ми трохи зарядилися, подивимося, що у нас там виходить. Зараз ходимо. Зарядка 7%. Спробуємо зараз під'єднатися, взлетіти та під'єднатися на конектор, щоб можна було зарядити ці танки. 7%, напевно, вистачить. Піднялися. Повертаємося. О, конектор вхопив контакт, під'єдналися. О, дивимося уважно на показник водню. Танки завантажуються. Завантажено. 100%. Зараз ми маємо повністю заладовані танки водним, киснем і на 100% заряджені батареї. Перед тим, як вирушати в космос, я хотів би збудувати док. Для того, щоб можна було під'єднуватися на спокійно, а не так, як зараз. І ну, мені насправді не подобається, як зараз воно все підключене. Я гадаю, що док варто поставити ось тут. Примірно. І почнемо будувати звідси. Тут буде наш док. Не будемо заглиблюватися в землю, зробимо його на поверхні. З таким чином.
Ось така принципова конструкція. Тут по центру повинен бути коннектор. Спробуємо посадити в цей док-контейнер. Включаємо двигуни. Десь у мене була камера. Ось вона. Подивимось, що там відбувається. Ой, то, чого я й боявся, не влазить. Угу. Треба перебудовувати. Тісно. Двигуни виключені. На всі маневри витратив 1% пального. Що це стрельнуло? Нічого, контейнер цілий. Тут теж все ціле. Невідомо. Щось стрельнуло. Отже, маємо док.
той же самий, тільки трохи ширший і красивіший. Зараз спробуємо на нього сісти. Мені здається, що ми дісталися до контейнера. До конектора. Де він? Нанизу. Дев'ятка. А, ми не маємо до нього доступу. Зараз треба його під'єднати. Це буде Cargo Connector Down. Switch Lock. Що він показує? Готовий. Єсть. Ми під'єднані. Як вам подобається? Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам сподобався док. Контейнер тут як влитий стає, прекрасно можна сідати в док, і ноги виглядають просто впадно. Подобається? Мені дуже подобається. Єдине, що щось мені здається, що ці куточки тут ні до чого, їх можна позбутися. Але то пізніше, може, придумаю, як його ще краще зробити. Добре. Наступним кроком – вильот в космос. Але перед тим, як летіти човником, я хотів би відправитися в космос ракетою і знайти місце для бази. Знайти це місце, поставити мітку і човником прилетіти до цього місця. І там вже збудувати базу з таким самим доком, щоб можна було перевозити ресурси. Отже, настав час вилітати. Я відправляюсь ракетою на пошуки місця на базу. До побачення, Альфа. Контейнери порожні. Гідрогену 87%. Злітаємо. Три кілометра, чотири. Прискорюємося. Ми в космосі. Гравітація 0. Швидкість 0. Все, ми висимо.
варто відправитися десь не в те місце, там, де я ще не був. Отже, дивимося. Я включив деякі точки GPS, і, як бачите, в тому напрямку на 30, 40, 50 кілометрів я вже був. Тут 40 кілометрів був, і в тому напрямку теж. І мені здається, що цілком натурально можна відправитися от в цьому напрямку, десь приблизно в сторону місяця, трохи вище, десь туди, ось так, і шукати місце на базу в тому напрямку. Ми відлетіли вже достатньо, 60 з гаком кілометрів, тобто від точки підйому ми десь приблизно на 20-25 кілометрів. Купчення каміння цікаве. Треба подивитися, що тут є. Бо ми не захопили з собою жодних ресурсів, з надією, що я тут все знайду і не треба буде піднімати з землі щось. Щось поламалося. Зараз треба подивитися. Йоу. Цілком можливо, що я щось спалив. Так, спалив. А що тут було? Тут що, був двигун? Так, можливо, тут був двигун. Ну так, да, я спалив двигун. Ну, непередбачувано таке ускладнення невеличке. Але мінус один двигун, то нічого не лічить.